Українська нацполіція святкує четверту річницю створення. 4 липня 2015 року на Софійській площі у Києві присягу на вірність Україні склали перші патрульні поліцейські. Ще близько місяця столичні копи працювали у тестовому режимі. Другим українським містом, де поліцейські вийшли на вулиці, став Львів, третім – Одеса. Після цього реформу почали втілювати в усіх містах України.